десь 15-20 хвилинної нашої розмови ми використовували власне цю заяву мою, яка і була викладена вже в інтернеті. Ніхто там нічого не грубив і ніхто там нічого не нікому не казав. Єдине, що пан Богдан Пилипів запитався Аню, чи цього року вони знову будуть роздавати героївські стрічки. От. Оце було єдине. Ну, очевидно, пані журналістку воно трохи заділо, бо, наскільки розумію, вона і надалі залишається членом громадської організації «Галицька Русь», от, яка відома своїми проросійськими настроями.